Значить, перше, про те, що говорив тільки що виступав прокурор про цю всю незаконність, ми хочемо піти законним шляхом, але для того, щоб ми прийшли законним шляхом, ми маємо стати офіційним користувачем. Набувши земельну ділянку в оренду, ми маємо намір подавати клопотання про зміну цільового призначення. Цільове призначення згідно генерального плану міста на цій земельній ділянці – це Ж5, це зона житлової громадської забудови. Ми не будуємо на Майдані, не потрібно це говорити. Там зона багатоповерхової житлової забудови. Але для того, щоб змінити цільове призначення, ми повинні стати користувачем. Тоді ми будемо мати право подавати всі документи. І ми йдемо законним шляхом. А те, що нам чиняться численні перешкоди, ну, я дуже багато їх перебачив, я з кожною цією перешкодою стикаюся. То це зовсім інша історія, ніж та, що розказує прокурор. А вони порушили кримінальну справу за видуманими підставами. Можливо, там якісь є встановлені незаконні факти і вже пришили статтю. Немає жодного акту, який би встановив будь-яке порушення правил будівництва. Тільки після цього можна порушити. І номер ліцензії назвіть. Якої будівельної? Що ви там будуєте взагалі? Ліцензія на виконання будівельних робіт до третьої категорії складності не вимагається. Там не будується об'єкт, який більше, ніж третя категорія складності. Білими нитками прошита ця кримінальна справа. Ви розумієте, для чого вона? Михайло Яремчук. Ось. І я прошу вас дати нам можливість побудувати якісне житло, дешеве житло. Але для цього ми маємо отримати землю в оренду і в подальшому будемо розглядати питання про зміну цільового призначення. Вибачте, не можу не відреагувати, хоча не моя функція тут реагувати на кожну репліку, але я все-таки прокоментую. Про яку законність тільки що йшла мова, я не можу зрозуміти. Представник забудовника сказав, що він би хотів отримати землю. Не отримав і водночас веде будівництво. На яких підставах? На підставі пункту 25 порядку надання містобудівних умов і обмежень, які в цьому випадку не видаються. Земельна ділянка під цим будівництвом. Ми власники цілого комплексу. Ми є власники. Комплексу 14 приміщень. Ми уклали договір купівлі-продажу, який до земельного кодексу є користувачем. Я ще раз хочу довести, якщо хтось, можливо, не знає, чи готовий повестися на ці заяви. Я попрошу мене перебивати. Який готовий повестися на ці заяви. Бачите, представник забудовника прекрасно розуміє, яким чином треба діяти згідно закону. Він в своєму виступі розказав, що вони би хотіли отримати ділянку в оренду, змінити цільове призначення. Тобто вони досить добре обізнані з тим, як це має бути. Незважаючи на те, що цього не відбулося, ми знаємо про те, не коментуйте мене, будь ласка. Ми знаємо про те, що фактично будівництво здійснюється. То чому здійснюється будівництво до того, як вони мали пройти процедуру згідно закону?